Лично я проголосував за кожного суддю окремо, особисто, і підтвердив свої якби, повноваження моїх виборців, які мені надали. А скільки фракції було вчора на засіданні? Скільки б там не було, всі, хто голосував, вам повторюю. 48? Дозвольте, я поскажу. Я би не хотів зараз перетворювати цю дискусію, політичну дискусію. Тому що звільнення суддів, які приймали рішення проти людей, які були на Майдані, це питання особисто кожного. Не з коаліції чи з коаліції, а питання кожного депутата, який обрався після Майдану. Тому сьогодні для мене принципова позиція, щоб дійсно всі відповідали за свої дії особисто, незважаючи в коаліції він чи не в коаліції. Друге питання. Друге питання. Друге питання. Скажіть, будь ласка. Ще раз повторюю, Олеже, якщо ти зараз будеш маніпулювати і казати, що я витягував, я тебе можу... Я хочу просто маніпулювати, Олеже. Ні, він сидів недалече від нас, він не витягував. Послухайте, я не голосував за перших трьох суддів, які в 12-му році Вища Рада юстиції намагалася звільнити за маніпуляцію. За всіх суддів, які приймали рішення проти Майдану, особисто, повторюю, я вважаю своє голосування, воно є на всіх сайтах, будь ласка, і ну, якби там висловлювати. Але питання вийшло, я хочу закінчити, я хочу, щоб ви розуміли. Для мене принципова була позиція всіх вчора обранців, для того, щоб вони повинні були добратися до парламенту. І я хочу наголосити, фракція БВП складається на 50% з мажоритарників. Які, послухайте, я за те, щоб сьогодні ви розуміли, ми відповідаємо, тому що 91-92 голоси давала БПП. І сьогодні звинувачують нам, що ми якусь маніпуляцію робили, це взагалі сьогодні не припустимо.